Це не мій кошик, це кошик оцієї дівчинки маленької, Дар'ї. Що принесли? Покажете нам? Кажи, пасочку. Пасочку. М'яско. М'яско. Яєчко. Приїхала всі, всіма. З сім'єю. Сім'єю. Мама, папа і брати. Мати трирічної Дар'ї Ірина розповідає, відвідування Великодньої служби у костелі – сімейна традиція. Підготовка до цього свята, до Воскресіння Господнього, воно переживається зовсім по-іншому, ніж минулі роки. До війни, я маю на увазі. Тому що цей біль, це горе, воно, звичайно, вже дає глибше це все розуміти. Багато розуміння прийшло іншого і переоцінки. Освячення великодніх кошиків у Римо-католицькому храмі Непорочного серця Пресвятої Діви Марії, що у Хмельницькому, тривало від ранку суботи до обіду неділі, 31 березня, розповідає настоятель храму отець Антоній Андрушішин. Велику суботу наголосили ми, що можна посвячувати Пасху, але і прийти, і теж до сповіді душу посвятити. От, то багато було. Вчора цілий день ми сповідали. Вчора цілий день святили, що 2 години. Сьогодні вже сніданок зранку, то вже вони хочуть, щоб в них Пасха була готова. Урочисте богослужіння у День Воскресіння Господнього у храмі розпочали о 7 ранку святковою процесією. Після святкового богослужіння, яке тривало майже 2 години, освячують кошики. Хмельничани показують, що поклали до своїх. Яйця, воду, сіль, помідорку, огірочок і ось пряники. Святковий з Гданська, з Польщі. Передала мені дочка. Воду, пасочку і крашеночки. Ну, і колбаску. Було б особливо, якби не було тривог і не було війни. А так, надія на те, що війна закінчиться нашою перемогою і чим найшвидше. І щоб наші хлопці вернулися живими. І всі сім'ї дождалися наших солдат цілими. За словами отця Антонія Андрушішина, церковних вимог до наповнення великодніх кошиків немає. Сама Пасха – це є той символ і Старого Завіту, і Нового, все разом об'єднане і посвячене. Але як ми наголошуємо християни, щоб ми пам'ятали про душу, бо душа наша в кошику тіла, вона теж потребує життя, очищення від гріхів і посвяти. Каже, великодні страви даватимуть силу, коли усі члени родини посповідались, причастились, відвідали святкове богослужіння. А щоб тільки вірити в їдло, то цього мало. Що Пасхи, посвячення Пасхи дуже важливо, стара традиція, але це додаток. Основне – душа, Бог і душа. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.